Дана ПВХ-стрічка застосовується для виготовлення завіс ПВХ, ПВХ-штор у складських і виробничих приміщеннях. ПВХ-штори знаходять застосування у різних галузях промисловості. Насамперед, вони є елементом енергозбереження у складських, виробничих, офісних та інших приміщеннях. За допомогою завіс ПВХ можна зонувати площі залежно від поставлених завдань. ПВХ-завіси виконують пиловогогозахисні функції, виконують роль перегородок у термічних камерах, холодильниках. Наша компанія пропонує своїм клієнтам готове рішення – виготовлення штор ПВХ за розмірами замовника, а також елементи для самостійного збирання ПВХ-завіс. Стрічки різної ширини, стандартні, морозостійкі та спеціальні кріплення з оцинкованою та нержавіючою сталі. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.